Більш ніж 20 осколкових поранень та рана стегна. 11-річний Михайлик із Дніпра, у якого жбурнули гранату, одужує. Трагедія сталася 2 тижні тому. Чоловік на підпитку з квартири на 7-му поверсі кинув гранату. У цей момент під вікнами багатоповерхівки бавилися діти. Михайла поранило. Дитину доправили до реанімації. Як почувається школяр, дізнавалася Анастасія Вільхова. 11-річний Михайло потрапив до лікарні 22 червня. Тим літнім днем школяр грав на подвір'ї з друзями на житломасиві «Тополя», коли з 7-го поверху будинку невідомий почав викидати речі. Хлопці вже збиралися додому, та не судилося. Мить і пролунав гучний вибух. Я подумав, що це російські ракети. І потім почав біжати. Думав, що ще прилетять, тому не почав біжати. Як з'ясувалося, причина вибуху не російські окупанти, а сусід на підпитку. Чоловік з вікна кинув гранату туди, де гуляли діти. Михайлика одразу відправили до реанімації однієї з лікарень міста. Лікарі нарахували у хлопця більш ніж 20 осколків. Зафіксували больовий синдром та рвану рану стегна. Основною нашою задачею це було лікування обширної рани правого стегна. Також ми виявили, що в нього є уламок у ділянці правого ліктьового суглобу, який потребував видалення. Тому було йому проведено ряд хірургічних втручань, в тому числі і видалення цього стороннього тіла з ліктьового суглобу. Позаду кілька операцій та перев'язок. У лікарні хлопчик провів майже 2 тижні. Але Міша такий з бойових хлопців, тому у нас ніколи не було проблем в нього з перев'язками. Перші 2-3 дні ми з мамою майже не спали, дуже переживали за нього. Але в подальшому, коли нас вже перевели з реанімації до травматології, ми вже зрозуміли, що він йде потрішки на поправку і стало вже легше. Хотілося б висловити велику подяку колективу цієї лікарні, тому що та робота, яка була проведена з ним, вона дуже величезна і те, в якому стані він поступив, 2 тижні по тому. І те, що вони зробили, це неможливо ніяк оцінити. Нині школяра виписують. До лікарняної палати завітали і друзі Михайлика. Вони теж постраждали внаслідок вибуху гранати та отямились за 2-3 дні. Привіт, поздравляю тебе з оздоровлення. Спасибо. Привет. Привет, как там? Хорошо, выздоравливаю. Что ты? Хорошо чувствуешь? Да, нормально, да, уже ничего не болит. Понял. Что, чем занимаешься? Та здесь пока лежу, в телефон играю, что же здесь делать? Тепер Михайлику роблять в лікарні лише перев'язки. Він щасливий, а після виписки перш за все мріє. Вернутися додому і побачити свою собаку, я її дуже давно не бачив. Вже 2 тижні не бачив її. І хоча до повної реабілітації за прогнозами лікарів ще місяць, та з планами хлопець вже визначився. Повернеться до занять з рукопашного бою та вирушить з батьками в гори. Анастасія Вільхова, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».